Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. О 19-й годині біля пам'ятника Дюку де Ришельє пройде акція на честь річниці смерті радниці міського голови Херсона Катерини Гандзюк. Минув рік, як вона померла від отриманих хімічних опіків. Нагадаємо, 31 липня 2018 року на Катерину біля її під'їзду невідомий вилив концентровану сірчану кислоту. Через це жінка потрапила до реанімаційного відділення. У неї була опечена третина тіла, вона частково втратила зір. Принесла більше 10 операцій. 26 вересня 2018 року з медичного закладу Катерина записала звернення до громадськості. Я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, яких сталося за останній рік. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Внаслідок отриманих травм 4 листопада 2018 року Катерина померла у лікарні. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі. Хто був замовником, правоохоронці не встановили. Наші кореспонденти будуть присутні на акції, тож як вона проходила, дивіться у наступному випуску. Частину набережної на пляжі Ланжерон в Одесі впорядкують. Її зроблять ідентичною із нині існуючою. Про це розповів заступник начальника управління інженерного захисту території міста і розвитку узбережжя Одеської міськради Віталій Парфьонов. Це територія від набережної, яку облаштувалась на теперішній час ТОВ НЕМО, і територія біля двох шарів. Це ділянка, яка на теперішній час не благоустроєна. На теперішній час планується її облагоустроїти, зробити прогульну канаву в єдиному архітектурному стілі, як це є біля дельфінарію. Буде розроблено проєктна документація, буде получено дозвіл, буде реалізація. Вчора в місті Рені на Одещині вперше пройшов фестиваль вина. Це свято в Реніському районі започаткували в 2014 році в селі Долинське. Цього року фестиваль провели в Дунайській мультинаціональній культурній резиденції. В рамках заходу влаштували конкурси білого і червоного вина, найяскравішого калача та найстарішого сімейного глечика. Ще наші діди, пращури займалися вирощували виноград, займалися виноградарством. Тому кожна друга людина, напевно, кожну другу людину можна назвати виноробом. Кожній є свої якісь традиції, якісь, мабуть, навіть ритуали з приводу приготування, збирання винограду, самого процесу приготування вина. Праздник дуже хороший, красивий. Люди радуються цьому празднику. Попробували бринзу, мамалигу, дуже вкусне. Спасибо людям, хто готував, зробив і угостив. Одеські спортсмени зайняли призові місця на танцювальному турнірі у Дніпрі. Про це повідомила Одеська міська рада. 25 по 28 жовтня проходив фестиваль зі спортивних танців. У турніри взяли участь 1500 спортсменів з 12 міст України. Одесу на змаганнях представили вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, Шевченко Анастасія, яка посіла перше місце у соло-дебют, та Плакущий Роман і Постолова Маргарита. Третє місце у змаганнях серед юніорів 2D Латина. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 3,7 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 16-19 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 15-19 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 50%. Температура морської води 17 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».